Шановні жителі Слов'янська, благодійний фонд «Серце до серця» вітає вас! Ми проводимо акцію по збору коштів для реанімаційного обладнання дитячих лікарень Донецької області. У ці весняні дні розігріємо свої серця від зимового льоду. Ну, ми разом змінимо дитячу долю на краще. Ми запрошуємо тебе на благодійний концерт, який відбудеться 22 квітня о 15-й годині на головній площі міста Слов'янська. Твори добро. Відчуй свято милосердя. Give a helping hand. Крокуй до миру. Відкрий своє серце. Від